правильні речі, правильні думки та правильний вибір в одній косметичці. Вона є майже у кожного, і кожен наповнює її на свій смак і колір. Та ті, хто бажають зробити цей аксесуар досконалим, відправились на мега фешн паті косметичка. Сьогодні ми вирішили зібрати цікавих людей, цікаві бренди з цікавою подачею і показати їм, як можна цікаво і правильно наповнити свою косметичку. Досить жіноча назва заходу не означає, що вхід сильній половині людства на вечірку закритий. Фешн-паті косметичка для всіх і кожного, хто шукає свіжі ідеї та новаторські рішення. Це і жінки, і мужчини. Це люди, які шукають свій путь в житті і шукають щось нове для наповнення своєї косметички. Тож вишукані леді та галантні джентльмени готуються до нового сезону. Від цієї осені вони очікують максимум новинок, свіжих ідей та яскравих кольорів, аби оновити свою косметичку. Ми очікуємо хорошого настроєння, очікуємо нових колекцій, очікуємо щось, що удивить. Здивувати заможне панство для фешн-паті косметичка – наче девіз. Присутні могли миттєво перетворитися на художника та намалювати маслом справжню картину. Або ж спробувати вишукані напої. А от для модниці модників українські дизайнери приготували дещо цікавеньке. Ми показуємо сьогодні маленьку частину осінньої колекції обуви. Ділаємо акцент на обуві. Хтось дивує зуттєвими новинками, а хтось вражає одяговими трендами. Представляємо сьогодні колекцію, нову осінньо-зимню колекцію, вечірній коктейльний платі. Це нові ткані, нові фасони, нова елегантність. Фешн-паті косметичка приголомшила всіх, навіть найвимогливіших шанувальників прекрасного. Рівень, подача, організація на рівні більше, ніж Київ. Тому алілуя, що в місті наш розвивається більше к творчеству. Тож така косметичка 100% стане невід'ємним аксесуаром для сучасної ділової людини. Маргарита Риброва, Павло Загарнян, деталі.